Уже в травні нардепи можуть розглянути питання про статус заручників і військовополонених. Про це заявила перший віце-спікер Верховної Ради, представник України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко. Зокрема, вона розповіла, що в парламенті зареєстровано 7 законопроєктів на цю тему, тож вона відстоюватиме свою позицію. На її думку, ці документи найбільше відповідають нормам Женевської конвенції. Також віце-спікер Верховної Ради повідомила, що на днях отримала кілька листів від політв'язнів Кремля Романа Сущенка і Зеврія Псеїтова. У посланнях вони дякують кожному українцю, який пише їм, підтримує морально і психологічно.